Друзі, вечір добрий, всім, хто разом з нами. Це програма «Акцент». Мене звати Юрій Бібік. І от менше години залишається фактично до старту земельної реформи. З 1 липня мораторій скасовується. Купувати землю зможуть лише фізичні особи, громадяни України. Але якою буде ціна за гектар і чого бояться фермери і селяни? Про все це ми говоримо сьогодні з нашими гостями. Разом зі мною Олексій Устенко, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Добрий вечір, пане Олексію. Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Вечір добрий вам. Вітаю. А ви можете загадати бажання? Я вже його загадав. Я бажаю, аби наша збірна України виграла фінал Євро-2020. З цього почнемо. По кілька слів давайте. Всі ж дивилися. Пане Олексію, ви сьогодні в формі прийшли. Ну, я щасливий. Вітаю всіх. Я думаю, що навіть ті, хто не люблять футбол, вчора дивилися. Надзвичайно драматичний матч. Дуже шкода Артема Бєсєдіна. Абсолютно. Давайте разом підтримуємо його, тому що він, судячи з усього, таки отримав важку травму. На півроку, кажуть. Да, і фактично з ціною свого здоров'я, але провели команду вперед. Хлопці показали характер, ми всі йому пишаємось. Ну і тепер, знаєте, нема нічого неможливого, треба дати бій Англії. Да. Олексій. Футбол і перемоги, вони об'єднують. І дай Бог, щоб у нас таких перемог було багато, для того, щоб вся країна об'єднувалася, тому що вболювали вчора всі від Луганщини до Закарпаття, від Донеччини до Львова, від Чернігова, напевно, і до Криму нашого українського. Тому, безумовно, потрібно, щоб таких перемог їх було якнаймога. Абсолютно, погоджуюсь, більше. Тому що емоції, де, які були вчора по всій країні, це неймовірно. Неймовірно. Атмосфера... І бажаємо хлопцям перемоги в одній четвертій, тільки вперед. Атмосфера неймовірна була, але не все в нашій країні всіх об'єднує. От, наприклад, є тема, яку ми сьогодні хотіли би обговорити. Мова йде про земельну реформу. На два табори поділились і політики, і люди. Давайте сьогодні почнемо. 1 липня. Запрацює земельна реформа. Кажуть про величезні ризики, про схеми, які вже нині існують, що землю скуплять, що іноземці тепер нині зможуть на неї претендувати. І тут мова не йде навіть до референдуму, так, який не може бути. Кажуть про те, що там значить, чорноземи повивозять. Інші кажуть про те, що це до скарбниці принесе набагато більше грошей, що люди тепер нарешті отримали право продавати і купувати цю землю. І у нас, на нас всіх очікує щасливий, відкритий ринок землі. Як насправді, Олексій? Ну, дивіться, давайте розберемо ситуацію, подивимося, як було ще, коли розпайовувалися колгоспи. І хто тоді, яка в нас концентрація сьогодні землі. Фактично, в нас є латифундісти, які концентрують в одних руках 500, 600, 400 тисяч гектар землі. У нас весь топ-10 латифундістів – це компанії, в яких землі більше, ніж 120 тисяч гектар. Уявіть, 5 наших компаній входять до топ-30 латифундістів світу. А перше місце латифундістів світу в компаніях, які обробляють землю в Австралії, в Казахстані, в Росії, в Бразилії. Але це концентрація, такої концентрації родючої землі. Немає жодної країни. Тому що, наприклад, в Казахстані чи в Австралії це випаси для худоби. Тобто мільйони гектар землі – це фактично компанії, які концентрують, наприклад, в Австралії. Вони використовують її для випасу худоби, для того, щоб до України, і все. Що в нас було? В нас реально Вінниччина, Київщина, Черкащина, Чернігівщина, рідна для Олексія Одещина. Більшість чорноземів, які найкращі в світі, в нас 25% чорноземів, вона сконцентрована в руках агрохолдингів. Це ніколи не давало можливості для тих самих фермерів. Я дуже коротко тут закінчу. 98-й, 99-й, 2000-й роки. Я знаю приклад по своїй рідній Чернігівщині. Коли розпайовувалися колгоспи, коли були колгоспи-мільйонери, наприклад, в мене там в Вертівці колгосп, який 10 тисяч гектар землі обробляв, він розпаювався. Фактично прийшла іноземна компанія, безкоштовно взяла в оренду землю. Спочатку платили небагато, за 40 тисяч доларів купили цілісний майновий комплекс, все. Сьогодні ця земля, корпоративні права, коштує 1000-1500 гектар просто за права оренди. Скажіть, що від цього виграли люди? Да, дійсно, тоді люди позаключали договори на 10-20 років і поперепідписували на 15-20 років. Чому? Бо нема більше кому здати. В таких умовах вони. Давайте тепер якраз ближче до людей попрошу. Прошу вас ближче якраз до людей. А що, будь ласка, давайте тепер я свою думку скажу. Можете апелювати, так, будь ласка. Апелювати, то очевидно. Дивіться, чи погана сама ідея ринку землі? Ні. Тобто ми ж ринкова країна, і ми вирішили, що ми хочемо бути ринковою країною. Але модель, яку прийняли ви, яка запрацює з 1 липня, а саме головне, яка через 3 роки фактично знімаються будь-які обмеження щодо кількості землі в одних руках, тому що 10 тисяч гектарів в одних руках – це і будуть величезні латифундії. Коли ви зараз кажете, що в руках українських латифундистів сотні тисяч гектарів, ви не зовсім правду кажете. Вони її орендують, цю землю.
вони не є власниками. А ось система, яку зробили ви, от дозволить їм через 3 роки сконцентрувати, порахуйте, в руках однієї родини тато, мама, діти, бабуся, тітко, дядько, 100 тисяч гектарів, отак легко. Це навіть без підставних осіб, без водіїв, секретарш і так далі. Тобто 100 тисяч гектарів легко. Покажіть мені в Європі, щоб такі були латифундії. Це ж ви зробили латиноамериканську латифунду, якщо завершити. Ви зробили латиноамериканську латифундійську модель ринку землі в Україні. А я хочу європейську модель, як в Польщі, з обмеженням в 400 гектарів в одні руки, 500 гектарів в одні руки максимум, щоб ми зробили за рахунок земельної реформи, створили потужний середній клас на селі. Коли в нас, бо наше головне завдання – це не передати комусь землю і навіть не гроші. Наше головне завдання – в нас 13 мільйонів людей живуть на селі. Мій виборчий округ – це сільський округ. Наше головне завдання – підняти ЗО, правильно я розумію? І нам треба дати цим людям роботу. І тому нам потрібно, щоб в нас було не 10 господарств по мільйону гектарів, а нам потрібно, щоб в нас було 100 тисяч господарств, щоб нас було по 500 гектарів, щоб нас було там 200-300 тисяч, а бажано, як в Польщі, 1,5 мільйона фермерів, які годують Польщу, створюють продукт і ще й захистять державу в разі потреби. То наслідок ми зрозуміли, пане Олексію, апелюйте. Якщо можна, коротко проапелюю. Дивіться, в нас система отакої аргентинських латифундій, навіть не аргентинських, це казахські, російські, австралійські латифундії, вона склалася, на жаль, історично. Ще раз повторюся, тому що в 98-му, 99-му, 2001-х роках, коли в нас реально не було людей з грошима, і в основному було або іноземці, або політики, або потужні бізнесмени, і вони дійсно тоді брали цю землю за копійки, концентруючи в своїх руках десятки тисяч гектар землі. На жаль, в нас 5 мільйонів сьогодні гектар землі, які продаються, які вільно обертаються на нашому ринку. Це землі ОСГ, на яких не розповсюджується мораторій, які фактично з 15-го року один із законопроєктів щодо там спрощення ведення підприємницької діяльності, чи якось так він називався, він дав можливість передавати ці землі особисто селянського господарства в оренду. Тобто фактично сьогодні це товар. Я не розказую про історію, я просто кажу з приводу того, що сьогодні є. Давайте, давайте покращувати. І чим покращувати? Чим тише до 24-го року тільки 100 гектар може бути в одних руках. В наше до 24-го року дуже багато часу для того, щоб ми могли відкатати. Якщо не встигнуть фермера викупити, ми будемо бачити, що є проблема в тому, що фермера не встигають викупати. Вносимо зміни і зміни. Вноситься зміни, і воно зміниться. Все. До 24-го року є час. Так само, як іноземці. А чому одразу не зробити 100 гектарів і на цьому поставити крапку? А чому мораторій знімався і перезнімався? Чому він не був знятий до цього? Він же так само рік за роком він був пролонгований. Я вам маю сказати. Я кажу не про 98-й. Ви, кажу, про 2014 рік. Чому у нас був завжди мораторій? Я чую від вас, що ви кажете, що якщо потрібно буде, і що це дійсно, треба, щоб фермер купував. Так давайте, чого ви прийняли закон з 10 тисячами гектарів? Давайте зробимо тільки 100. Я давав таку пару, окей, 300 гектарів в одні руки. На цьому крапка, ніяких 10 тисяч. Чому так було не зробити? Нащо ця опція через 3 роки набагато більше може? Нащо це? Дивіться, в нас в основному латифундії, які великі латифундії, які більше, наприклад, 120 тисяч гектар землі, вони фактично контролюються іноземцем. Так чи інакше, в багатьох з них є акціонери, які є іноземцями. Вони не зможуть викупити цю землю. Тобто ми вже знижуємо ті компанії, які не можуть мати доступ. Хомутиннік, найбільші компанії, які іноземці. Так, Березький, Хомутиннік, почекайте, Березького 30%, Хомутиннік 10%, все інше, вони ж крутиться на біржі, і вони не зможуть викупити землю. Тому що компанія фактично іноземна. Що заважає силовим через 3 роки? Родині будь-кого, кого ви назвали, сконцентрувати 100 тисяч гектарів. Любі друзі, перепрошую, дивіться. Я селянин. У мене є клаптик землі. Я його хочу продати. Або я хочу, наприклад, придбати землю. Куди мені потрібно звертатись? Що мені потрібно робити? Де мені потрібно взяти гроші? Чи будуть звертати увагу на те, чи є у мене трактори, щоб цю землю обробляти, наприклад. На мою фінансову історію, чи будуть звертати увагу? Чи дадуть мені цей кредит? Під яку ставку мені його дадуть? Чи краще мені зараз продати цю землю? Чи краще мені почекати, щоб потім її продати? Чи не продавати взагалі? Є прості запитання у людей. Дайте, будь ласка, як політика, зараз на них виважні відповіді.
відповіді. Да. Не продавайте свою землю. От до всіх глядачів, не продавайте свою землю. Сьогодні вона буде коштувати небагато. Вона буде коштувати, як продаються сьогодні землі особисто селянського господарства, вона буде коштувати 1000-1500 за гектар, не більше. Але вам потрібно чекати. Я думаю, що ціна за землю виросте через рік-два, вона буде коштувати 3-4 тисячі доларів. Можемо взяти просто як приклад сусідні країни, там, де саме займаються сільським господарством, вони вкладають в землю як в нерухомість для того, щоб вона приносила дохід саме з оренди. Це Угорщина, Румунія, і десь приблизно там 3-4 тисячі зараз доларів за гектар. Зараз нормативна грошова оцінка в середньому скільки? Не тільки 1000 доларів, вона абсолютно порізна. Наприклад, землі на півночі, воно дуже дешево оцінені. Середньому 1000-1500, більше до 1500, там 1000 з копійками. 1000 доларів зараз середня. Дивіться, ну те погоджуюсь повністю з колегою, тут то може тільки погодитись. Не продавайте землю. Маєте землю, не продавайте. Це є актив, здавайте в оренду, використовуйте самі, обробляйте самі, або здайте комусь в оренду, але не продавайте, це 100%, тому що це якраз не це очікують. Але скільки б ми не заклинання не робили, все одно хтось буде продавати. Тут виникає інший момент. Де та підтримка фермерам, про яку нам так багато розповідали? Оце ж я вас питаю про це. Рік тому був прийнятий цей закон. Де в нас сьогодні в бюджеті фонд, який дасть фермеру кредит на 20 років? Ну нема. Ну як? Де є, якщо його нема? На 20 років там дуже низький процент, а бажано взагалі без відсотку. Де цього? Цього немає. І тому і в цьому є величезна проблема. І ви питаєте, куди йти. Якщо людина хоче продати, уряд вже прийняв підзаконні акти, треба йти до нотаріуса. Да. Нотаріус перевіряє там по землі, чи є обтяження, чи немає, і так далі, і так далі. Але держава абсолютно не створила інфраструктуру, я повторю ще раз, завдання держави через земельну реформу створити якомога більше фермерських господарств. Для цього, на жаль, не зроблено нічого. Олексій каже про те, що є відповідний фонд. Ну, зараз Олексій розкаже. Дивіться, в бюджеті було закладено 4,5 мільярда гривень на підтримку аграріїв, на дотації так звані. З них 1,2 мільярда саме йде на компенсацію відсоткової ставки. Компенсація відсоткової ставки буде відбуватися по принципу не більше, ніж 1,5 ставки від облікової ставки Національного банку. Так, облікова ставка, давайте для глядача. Ну, приблизно, давайте так, приблизно 10% держава буде компенсувати з кредиту. Це абсолютно реально сьогодні взяти кредит під купівлю землі під 15, 14, 16%. Тобто фактично фермер буде сплачувати реальних 5-6%, і це менше, ніж інфляція. Тобто реально ці гроші є. Потім, друге, буде проголосований законопроект на наступному пленарному тижні щодо спеціального фонду для дрібних фермерів. Виділятися туди буде 3 мільярди гривень, і це буде саме фонд гарантування, який буде давати фермерам до 500 гектарників. Mm-hmm. Тобто, якщо сьогодні всі в одних умовах, то умовно десь середини липня, ті, в кого до 500 гектар, вони будуть мати набагато більше там пріоритетів. Попри фінансову історію, по-перше, держава буде гарантувати банку виплату і повернення кредитів, по-друге, в них можна буде... Можна я прокоментую? Дивіться. Коли я казав про кредити, це не компенсація відсоткової ставки, а кредит на саму купівлю. Хто його дасть? Ви кажете, банк? Що саме? Я фермер. Так. Да. Я хочу купити 100 гектарів землі. Так, супер. 100 гектарів землі коштують. Ви сказали цифру 1000-1500 доларів. Вам тобто 150 тисяч доларів. Да. Держава каже, ми тобі компенсуємо частково відсотки. Да. А де мені взяти 100-150 тисяч доларів? Саму суму купівлі, а ще частково відсотки. Ми ж, якщо кажемо про банк, ви йдете в банк, берете в банк кредити, все. Ну, а питання в чому? Якщо вам не дають, ваше питання було в тому, якщо вам не дають кредит? Моє питання було в наступному. Я вважаю, що держава мала створити. Ні, державний... в мене питання до вас. Саме, яка проблема? Ви йдете, наприклад, в державний банк, берете кредит на купівлю землі. Все, вам держава компенсує відсоткову ставку. Якщо вам не дають цей кредит, ну це, я думаю, що це будуть якісь одиничні випадки, коли не будуть давати кредит, якщо у вас там нема майна, або у вас дуже погана кредитна історія, ви колись не віддавали кредити. Тому що земля – це єдиний актив, який не амортизується. Тому для банку в будь-якому випадку буде вигідно давати. Я хочу сказати, що треба було зробити. Треба було зробити державний земельний банк, який мав працювати виключно на фермера і давати йому кредит для того, щоб він міг його отримати на стільки років, скільки треба, там, 20 років. Тому що менше фермер не зможе підняти господарство. Уявіть собі, ви так все легко розповідаєте. Ви молода людина, вам від батьків залишилось 2 гектари вашого власного паю. Все.
Вдалі ви хочете створити, от на таких людей треба молитися, їм допомагати. Да. Але у вас немає ані трактору, ані нічого. Я задаю питання, ви кажете, що ви прийдете в банк і вам легко дадуть 100 тисяч доларів? Ну кому ви це розповідаєте? Якщо ви не ходили в банки ніколи? Кредит чи що? 100 тисяч, дайте я вже, я вас вислухав, тепер я хочу продовжити. Значить, ціна землі 100-150 тисяч доларів, техніка. Оборотний капітал для того, щоб ще оборотний капітал для того, щоб почати. Ще 600 доларів. Ще 600. Ще 600. Ще, значить, ще 100 тисяч доларів нас вже потрібні. Ще 100 тисяч доларів на 100 гектарів потрібні. І ви приходите, вас немає. Ви не багата людина, вас немає майна. Вас не... Ви просто кажете, я як фермер хочу підняти. Для цього існує можна, держава. Для цього і має бути державний банк. Жоден комерційний банк таких грошей на таких умовах нікому не дасть. Зрозуміло, абсолютно. Да. Якщо можна, дуже коротко. Я просто що хочу, щоб ми там фермерів. Фахову дуже дискусію повернулися, не в емоції. Ну, дивіться, якщо, наприклад, вперше, сьогодні є форвардні програми. Багато форвардних програм, по яких ви можете отримати оборотні активи. Це, в принципі, сьогодні не така проблема. Друге, взяти кредит в банку під землю буде також непроблемно, тому що банки зацікавлені давати гроші під землю, бо вони розуміють, це актив, який не амортизується. Якщо вони його, якщо фермер не виплатить і банк стане власником цієї землі на 2 роки, то він зможе з легкістю потім її продати то далі. Банк буде давати комерційне 100%? Що 100%? Ну, ви коли сьогодні йдете купити, наприклад, квартиру, ні, вам безумовно, все одно є частина, яку буде... кладете ні, ви. Перший внесок так, потрібно буде. Так. В будь-якому випадку потрібно буде перший внесок. Ну, це вже безпосередньо там умови домовленості з банками. Так само і на програми 5-7-9. Наскільки років дасть банк цю комерційний кредит? Які сьогодні розповідають? Дають сьогодні на 20 років кредити комерційні банки? Ну, на 20 не дадуть, дадуть не років дадуть. На 10. 10-12 років дадуть. І 10-12 років, ви ж розумієте, це велика... Що думають фермери? Фермерів. Дивіться, рейдерське захоплення земель і кредити, і от, власне, цього найбільше бояться фермери. Принаймні, так стверджують в Асоціації фермерів і приватних землевласників України. Давайте почуємо зараз, будь ласка. Фермери занепокоєні тим, що на сьогоднішній день невідомо, як буде сама проходить сама процедура ринку землі. Всі ці обіцяні кредити, які нам обіцяла держава на сьогоднішній день, ми їх не бачимо. На сьогоднішній день ми не бачимо взагалі, як будуть розвиватися події. Лише є тільки здогадки, і, напевне, повністю цю процедуру не знає ніхто. Ви знаєте, і це ринок, якщо можна назвати ринком, ця процедура, ну, як темна лошадка така, розумієте? Ну, не так повинен би розвиватися цей ринок. Ми не проти ринку землі, але щоб він був прозорим, щоб він був згідно ну, так, як по європейських правилах. А якщо нам запропонують на сьогоднішній день ринок, який був в Аргентині чи в Бразилії, то, вибачте, сьогоднішній день ні фермери, ні держава, ні банківські структури до такого ринку не готові. Для фермерів, напевне, були б саме приємні такі види кредитів, які існують в Європі. Під низький відсоток на великий термін. Але на сьогоднішній день, напевне, нам таких кредитів не запропонують. Те, що ці кредити мали були бути прозорими хоча б за півроку до початку цього ринку, а не у день, коли цей вже ринок запрацює, вибачте, це вже просто буде просто ну смішно. Перш ніж запустити будь-який процес, в нього є, напевне, розроблені обхідні шляхи. І те, що буде задіяний іноземний капітал, я в цьому зовсім не сумніваюсь. Однозначно, що він буде задіяний, що будуть задіяні підставні особи. І вже на сьогоднішній день відомо, що є подекуди, проходять по людях і вже дають якусь певну предоплату, вже ну, вносять перші внески, заключають ну, такі фіктивні договори куплі-продажу землі. На жаль, на сьогоднішній день є багато прикладів, коли йде рейдерське захоплення господарств, коли є поодинокі випадки, коли земельні ділянки переписують із одного власника на іншого. Якими обхідними шляхами, я стверджувати не можу, але дуже багато випадків на сьогоднішній день, що іде чорні схеми, шахрайські схеми, вони у нас працюють наповну. Це, я думаю, що це якраз є робота правоохоронних органів, які повинні ну, це взяти під свій особистий контроль. Інакше під самопливом ну, далеко ми не доїдемо.
Так, про це сказав Віктор Гончаренко, це президент громадської організації Асоціація фермерів і приватних землевласників України. Ми навмисно взяли ось такий длінний, перепрошую, довгий, буду висловлюватись робочою мовою, синхрон, так от довго його мову, з тим, аби було максимально всеохопляче, зрозуміло масштаб проблеми. Те, що турбує їх, це два аспекти, принаймні те, що зараз ми бачимо на поверхні. Мова йде про кредити, які ми щойно обговорили, і мова йде про рейдерські захоплення. Рейдерські захоплення – це було і до ринку землі. Тепер, після запровадження ринку землі, це посилиться, чи навпаки буде контроль зі сторони держави, безпосередньо зі сторони правоохоронного блоку? Це покаже тільки життя, наскільки підготувалися. Є питання, тому що і державний земельний кадастр, який є основою того, щоб не було рейдерських захоплень, де прозора всім зрозуміла форма власності на ту чи іншу ділянку землі, він, на жаль, в Україні до сих пір не завершений. Тому ризики є. Я тут не можу сказати, як воно буде виглядати. Воно може залишитись на тому ж рівні, як і було. А може стати гірше. Не дай Боже, звичайно, щоб стало гірше, тому що, ну, якщо в людей їх обмануть на землі, ну, тобто це буде мати, ну, просто такі руйнівні наслідки. Можливо, потрібно було б справді там навести лад в тих держгеокадастрах і так далі, в Мін'юсті, зрештою, розібратися з випадками, які там були раніше, пане Олексію, з тим, аби просто, ну, дати по зубам і просто показати всім, що ні, не пройде, наприклад, рейдерське захоплення конкретно. Ну, дивіться, з приводу того, багато реєстрів, які вже об'єднані, багато інформації, які вже, наприклад, землекористувач, він може бачити так само, як і землевласник. Тому рейдерство сьогодні, воно стає все складнішим і складнішим. Ми маємо розуміти, що є декілька рейдерств, коли каже про аграрну сферу. Є рейдерство, коли дійсно переписувалися підприємства цілі, наприклад, на інших власників. Є, коли врожаї просто збирали рейдерським захопленням. Ну, це... Багато чого було, але там різні причини. Врожаї – це коли правоохоронна система не працює. А, наприклад, переписувалося, це вже Міністерство юстиції. Ну, воно вдосконалюється від року в рік. Ідеальний ринок землі чи будь-який ідеальний закон, його не може бути. Ну, так само подивіться, так ці ж дебати йдуть в будь-якій країні світу, з будь-якого питання, і не тільки земельної реформи, з будь-яких інших, що краще, могло бути краще. Завжди опозиція каже, що ну от ви зробили тут непогано, але можна було краще. Ну, то вона і опозиція, і це правильно. Тому що дивіться, з приводу тих схем, про які казав шановний пан, який очолює одну з фермерських асоціацій, по-перше, Всеукраїнська аграрна рада, яка там є найбільша асоціація, до речі, фермерів, вони підтримують закон. І багато асоціацій підтримують. Але дійсно є ті, які не підтримують. З приводу того, чорні схеми, які сьогодні існують. Так, вони існують. Вони існували роки до цього. Це емфітемзис. Це коли фактично до бабці, наприклад, приходять, кажуть, ану, перепідпиши мені пай, на тобі $1000, перепідпиши мені його на 49 років. Да. І вона йде перепідписує. Чи до дідуся приходять і кажуть, слухай, а ти не хочеш заповіт написати, наприклад, там на когось? Ну, тобто, таких схем в них ще існувало дуже багато. Коли в наших учасників АТО на них оформлювали землю, яку вони навіть не знали, що на них оформлювалися. Я про це і кажу, давайте здолаємо ці схеми, або буде мінімізуємо, зокрема, такі так, прояви. Ці схеми, дивіться, вас поки буде, чорний отакий неконтрольований ринок землі, який він сьогодні існує фактично, вас будуть в будь-якому випадку виникати ці схеми, тому що, ну, можна заборонити, як в Сполучених Штатах, чи там в кінці Радянського Союзу. Ну, забороніть алкоголь, зробіть сухий закон. Все одно алкоголь буде. Буде, але тільки він буде тіньовий. Так само, ну, оці обмеження якісь такі фіктивні, чи як, вони не будуть працювати. Тут потрібен нормальний, адекватний ринок. Я тут погоджуюсь з паном Олексієм. Так, дійсно, ціль будь-якої реформи, а тим паче земельної реформи, вона має виростити ті, хто буде самозайнятий, хто зможе заробляти собі на свою сім'ю. Після реклами ми тоді поговоримо, що від цього ринку людям і де поділася наша земля, тому що дуже багато землі вкрали. Про все це після реклами, друзі, залишайтесь. Друзі, вечір добрий всім ще раз. Програма «Акцент». Мене звати Юрій Бібік. Сьогодні говоримо про землю, про ринок землі, який от-от стартує фактично там вже за півгодини 1 липня в Україні. Поруч зі мною Олексій Устенко, Олексій Гончаренко, народні депутати, відповідно, від фракції «Слуг народу» і «Європейської солідарності». У мене до вас буде по два запитання, вибачте, тому що в першій частині ми багато чого там встигли обговорити, але я хотів би дуже поцікавитись у вас, де наша земля, про яку сказав пан президент Зеленський, там два півострови Крим вкрали, він сказав. Але поміж тим, там інші чиновники кажуть про те, що, ну, ви знаєте, там санкції РНБО будуть накладені на тих, хто це зробив. Або там судовими вироками ми там їх всіх у в'язниці пересадимо. Там зникли мільйони гектарів землі, вироків немає, нікого немає, всі ходять, там все у всіх окей. Де ця вся історія, коли це буде, як ви гадаєте? Це перше запитання, і одразу друге дозвольте. Ринок землі, 1 липня. Що робити людям? Що б ви порадили особисто? Вибачте за такі два запитання. Ну, давайте я з другого. Да, ще прошу. Раз повторюсь, не продавати землю,
не нікуди не поспішати і подивитися, як все це буде працювати. Навіть якщо якась конкретна людина хоче продати землю, наприклад, там літня людина хоче переїхати з села, я не знаю, але почекати. Не треба поспішати, на мою думку, це моя порада. Дякуємо. Тепер, що стосується вашого першого запитання. Ви знаєте, ніхто ж не може зазирнути на майбутнє, але ми можемо проаналізувати, що вже було. Нам сказала влада діюча, ми побороли контрабанду, сказали. Значить, ввели санкції проти контрабандистів, перелік контрабандистів, як зараз якісь земельних рейдерів, да, нова тема, да. Чи начебто санкції. І все, все класно, все круто. Я взяв спеціально цифри. В березні місяці цього року надходження від митниці 40,5 мільярдів гривень. Так. 3 квітня РНБО приймає рішення, вводить санкції проти контрабандистів дуже гучно. В квітні стає 36 мільярдів гривень, а в травні 35. Що сталося? Все да. очевидно. Грошові потоки перерозподілила влада на своїх контрабандистів, а ще й 5 мільярдів гривень зникло. Те саме з землею. Нам стільки говорили, що десь крадена земля. Яка земля вкрадена, ким вкрадена, ми невідомо. І комусь погрожують санкціями. Секунд, я думаю, вибачте. З результатом таким Олексій, самим. Вибачте, 30 секунд залишайте, будь ласка. Людям не продавати землю, ні в якому разі. Залишайте своїм, навіть якщо там люди літнього віку, залишайте своїм онукам, залишайте своїм дітям. Я думаю, що в будь-якому випадку землю продавати не можна. А з приводу того, куди ділася земля. По-перше, це наша Національна аграрна академія наук, з якою фактично половина землі, а це 350 тисяч гектар землі, зникли. Зникли вони протягом, вони ж не зникли сьогодні чи вчора, вони зникали протягом 30 років, потрошку-потрошку її розпилювали. Да. Друге питання, це коли, куди ділася наша земля. Багато землі було б оформлено по 2 гектари на підставних осіб, посадки коли люди навіть не знали, посадки що на будуть них... чи ні, Олексію? Посадки будуть чи ні? Я думаю, що вони мають бути. Я не генеральний прокурор. Ну я думаю, що безумовно за те, що в людей вкрали, наприклад, сінокоси, пасовища, їх землю Олексію, мають нести відповідальність. Дякую вам. Дякую дуже, Олексію Устенко, нардеп від «Слуг народу», Олексій Гончаренко, нардеп «Європейська солідарність». Дякую, перетягнули вже трішки часу. Програма «Акцент», мене звати Юрій Бібик. Побачимось.